Німецьке містечко. Так у Харкові вже охрестили це ще недобудоване поселення для біженців зони АТО. Швидкозбірні будиночки та необхідне обладнання почали надходити з Німеччини на початку жовтня. Тут хочуть, аби біженці отримали теплий притулок вже до Нового року. Ці будиночки опалюються за допомогою електроенергії. Узимку у кімнатах буде до 20 градусів тепла. Як повідомили Deutsche Welle у Федеральному міністерстві економічного співробітництва і розвитку, містечко – це 10 маленьких кластерів, кожен на 32 особи, і три великі, де можуть оселитися одночасно по 56 переселенців. Згідно з планами, притулок тут знайдуть близько 5 тисяч людей, каже почесний консул Німеччини у Харкові Тетяна Гавриш. Воно розраховано таким чином, щоб можна було жити і родинам. Тобто є такий кластер, де є спальня, кухня, санітарне приміщення. Фактично там можуть проживати 4-5 осіб. А є більш великі приміщення, які розраховані на транзитних жителів. Тобто там є двохрівневі кроваті, де люди можуть провести 2-3 дні. Загальна вартість будівельних робіт – близько 620 тисяч євро, з яких 220 тисяч вже надала Німеччина. Решту має профінансувати українська сторона. Роботи почалися на початку жовтня. Нині триває підключення до електромереж, водогону, каналізації. Німецькі техніки спільно з українськими монтують усе доволі швидко. Охочих отримати такі блага цивілізації вистачає. У чергу на поселення вже тепер записалося вдвічі більше людей, аніж умістить німецьке містечко. У приймальні управління соціального захисту телефон не вмовкає. Помешкання виділятимуть передусім соціально незахищеним. Така вимога німецької сторони. Ми в першу чергу. Ми передусім будемо розглядати потреби і бажання жити у цих будиночках багатодітних родин. Родин, де є інваліди, особливо діти, одиноких матерів. Один з територіальних центрів Харкова. Комп'ютерні класи цього соціального закладу з літа служать житлом для біженців зони АТО. Одна з цих родин – Володимир і Валентина Черкашанінови – вже отримали від німецького уряду сертифікат на першочергове поселення. Їхня донька народилася улітку у Харкові з патологією. У будиночках, звісно, кращі умови. Кухня поряд, душ, туалет. З дитиною там краще. Попрати, усе під боком. А в цьому літньому таборі «Ромашка», де також мешкають близько сотні вимушених переселенців з Донбасу, і досі немає опалення. Керівники табору разом з волонтерами змогли зібрати гроші лише на встановлення котла та батарей, але на підведення труб коштів не вистачає. Наталя з Донецька зі своїми двома дітьми і дідусем дуже хотіла б отримати кращі умови проживання, ніж у літньому таборі, але точно знає, що не потрапить у німецьке містечко. Я не мати одиначка, не інвалід. Я реально розумію, що ми не підходимо за критеріями для поселення у цих будиночках. Тому ми сидимо і чекаємо. Невідомо чого. І з цими обігрівачами. Наталя залишиться у таборі, навіть якщо не з'явиться опалення. Іти їм нікуди. А багатодітна родина Білінських, яка налічує 16 осіб, вже готується до переїзду у німецьке містечко. Нині ця велика сім'я юрмиться у орендованій двокімнатній квартирі. Ірина та Віталій кажуть, що готові потіснитися у німецьких будиночках, аби якомога більше біженців змогли перебути там цю зиму у теплі. Родина Білінських з нетерпінням чекає завершення будівництва. За даними німецького уряду, наразі містечко готове на 70%. Роботи просуваються швидко. Тож у Берліні, у Харкові впевнені, сім'ї біженців зможуть заселити містечко, як і заплановано, до Нового року.